Свыше 50 депутатов Европейского парламента представили проект резолюции, в которой предлагается отключить Россию от платежной системы SWIFT и прекратить закупку российских запасов нефти и газа в случае вторжения России в Украину. Об этом говорится в резолюции, опубликованной на сайте Европейского парламента. Кроме прочего, при вышеуказанном сценарии парламентарии предлагают замораживать все европейские активы российских олигархов, близких к российским властям, не только. Активы их семей также могут быть заморожены в Европейском Союзе. В проекте резолюции также говорится о том, что ЕС должен снизить свою зависимость от российской энергетики, и поэтому настоятельно призывает институты ЕС и всех государств-членов остановить завершение строительства газопровода «Северный поток-2» и аргументирует это таким образом. ЄС повинен ясно дати зрозуміти, що ціна за таке порушення міжнародного права і норм буде високою. Політичний аналітик Андрій Вейрінський зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго дня, Гульса. Є ли перспективи у цієї резолюції? Ну, наскільки я чув з вашої підводки і інформації, ініціатори цього прекрасного проєкту документу, який дуже 100% тішить українських глядачів і українських громадян, є 50 депутатів Європарламенту. Так. Зважаючи на те, що в Європарламенті 705 депутатів, мені здається, на жаль, що ця кількість є вкрай низькою, якщо дивитися на потенційні результати голосування. Тому нам дуже подобаються пункти, переважній більшості людей, але не треба себе обманювати тим, що такий документ буде проголосований. Даже если мы предположим, что такой документ проголосован, но он ведь носит все равно рекомендательный характер, он ведь не обязан, насколько я понимаю, не обязывает выполнять условия, прописанные в этой резолюции, или же нет? Ну, насправді, все-таки Європарламент – це ж не парламентська асамблея Ради Європи. Це, так чи інакше, це законодавчий акт, який в подальшому потребуватиме імплементації на рівні урядів країн, окремо кожної. І того це ще більше ускладнить процедуру його імплементації. Тому, дивіться, справа не в тому, чи він не буде проголосований, в принципі, виходячи з конструкції із умовних коаліцій чи представників європарламентарів, які знаходяться в Європарламенті і якості делегатів від своїх країн. Тому говорити про те, що навіть з точки зору символізму будуть віднайдені. Теоретично, давайте так, поговоримо про конструкцію Європарламенту. Європарламент – це депутати, які обираються від відповідних учасників Європейського Союзу. Вони представляють політичні сили, які формують більшості в парламентах своїх країн. Так історично складається, да? Відповідно, якщо голосує в цілому більшість депутатів Європарламенту, то логіка повинна бути наступна, що ці країни конкретно готові ці кроки, в силу того, що голосують їхні політики, імплементовувати в себе в внутрішньому законодавстві. Відповідно, ми повинні з вами тоді за такою ж логікою говорити, що і Німеччина, і Франція будуть відповідні санкції впроваджувати на рівні власних особистих рішень і власних законодавчих органів. На сьогодні ми про це говорити не можемо. Тому, знову ж таки, я повторюсь, хороша ініціатива, імпонує, гарна, красива, але не більше, ніж проєкт. 50 європарламентарів – це настільки велика кількість людей, яка б давала нам підстави якимось оптимістично дивитися в майбутнє. Більше того, серед європарламентарів є представники різних політичних сил, деякі з них підтримують опозиційні наші фракції з приводу тих чи інших питань. І це є нам підстави говорити насправді про те, що консолідація, як така, до якої ми звикли в Європейському Союзі, чи ми хочемо в неї вірити, вона теж є доволі умовною, і вона має як мінімум плюралізм думок з приводу політики, які варто вибудовувати з Російською Федерацією. Я маю глибокі сумніви, що парламентарі, делеговані до Європарламенту від Італії, від Іспанії, від тієї ж Німеччини, підтримують схожий проєкт резолюції. Тому ті, хто її ініціювали як політичний крок, ті, хто її, напевно, позиціонують і поширюють, в тому числі в Україні, вони носять скоріше, виконують завдання медійне, виконують завдання багато в чому політичне,
але як мінімум нераціонально з точки зору імплементації відповідних санкцій в внутрішньому законодавстві і розриві відносин економічного характеру з Російською Федерацією. Я би хотів подивитися просто, як ці опозиційні, скоріше за все, опозиційні до власних урядів парламентарі будуть пояснювати своїм громадянам, де вони братимуть газ і нафту для проведення опалювального сезону чи, скажімо так, постачання відповідних ресурсів для своїх, підкреслюю, громадян, не для України, а саме для своїх. Відповідно, вони зробили цей крок апріорі, розуміючи, що жодних наслідків від нього не настане. І все.